Українські захисники минулої доби ліквідували 476 окупантів та чимало техніки. Зокрема, силам оборони вдалося знищити 3 броньовані машини, 15 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 32 безпілотника оперативно-тактичного рівня та 11 автомобілів. У Генеральному штабі інформують, що нині увага ворога зосереджена на Луганській та Донецькій областях. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили 22 ворожих атаки. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без особливих змін. Разом із тим у Генеральному штабі наголошують, що ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України наразі залишається високою.